Bet – преміум-партнер української прем'єр-ліги. Запрошую всіх шанувальників українського футболу до Ковалівки на матч 22-го туру ВІБЕТ-ліги. Тут сьогодні грають місцевий Колос і Дніпро-1. Але перш ніж розпочати репортаж, хочеться побажати сконати у пекельних тортурах усім рашистським окупантам, які зламали долю сотень тисяч українців, які продовжують марити імперську ідею щодо нашої держави. Але дзузьки вам, російські потвори, і ще раз повторю, місце всіх рашистів у пеклі. І вирушайте туди разом із своїми ракетами, дронами і знищеними НПЗ. Ну а така дрібничка, як відкладений початок футбольного матчу Колос Дніпро-1, нас аж ніяк не засмучує. Матч цікавий, матч інтригуючий, матч, за яким цікаво буде спостерігати і тим вболівальникам і футбольним людям, які завітали безпосередньо до Ковалівки на трибуни стадіону Колос. І вам, шановні друзі, глядачі УПЛ тебе. Бачимо дуже колоритно завжди у Ковалівці. Володимир Генінсон, представник клубного менеджменту Колоса, перед матчем вмикався у студію і розповідав про те, що очікують близько 500 вболівальників побачити на трибунах у цій грі. Ну, буде відчутна підтримка. От такий затишний домашній камерний стадіон у Колоса. Завжди тут навіть 200-300 людей, коли збирається, то у часи до повномасштабного вторгнення завжди все це відчувалося, коли стадіон заповнений, це взагалі повний кайф. Багато молодих вболівальників завжди на трибунах у Ковалівці є у цього клубу, попри те, що він представляє невеличкий населений пункт, але великі і дуже серйозні амбіції, є клубна академія. І є невеличкі проблеми, які пов'язані з стартом у 2024 році із результатами проблеми. І сьогоднішнім матчем, немає сумнівів у цьому, і Ярослав Вишняк і його команда налаштовані виправляти ці проблеми. Схожі речі можна говорити про сьогоднішнього суперника Колоса, про команду Дніпро-1, команду, яка досить високо досі розташовується у турнірній таблиці, станом на цю секунду на четвертій позиції. Після 21 матчу у команди із Дніпра 39 набраних очок і доволі серйозні амбіції, але старт 2024 року вийшов доволі змазаним з точки зору результатів. Про це неодмінно поговоримо сьогодні. Олександр Філіпов на ваших екранах. Він головна атакувальна надія, певне, Дніпра-1 у цьому матчі, у цьому сезоні. Вадим Мілько крупним планом, ватажок, лідер, капітан ковалівського Колоса, у 37 років залишається в дуже хорошій фізичній формі. Пограв він разом із Ярославом Вишняком, тепер грає під його наставництвом. Багато історій, багато паралелей у цьому матчі між цими суперниками, але, звісно, про все це поговоримо протягом нашого репортажу. Шановні друзі, прошу піднятися. За традицією лунає державний славень України.
нашій нації. Майже все у нас готово до старту поєдинку. Дійсно цікавий матч. Цікаво, як команди провели міжнародну паузу, пов'язану із матчами національних, молодіжних, юнацьких збірних. Куди, до речі, і Колос, і Дніпро-1 відправляли чимало своїх представників. Це теж, очевидно, накладало відбиток на підготовку. Але про це пізніше давайте до складів. Отож, Ярослав Вишняк, його стартова одинадцятка. Кирило Фісун, ворота команди, захищає. Пара центральних захисників. П'ятий Валерій Бондаренко, шостий Микита Бурда. Праворуч номер 29 Владислав Ємець. Ліворуч Андрій Цуріков, номер 9. В центрі поля Андрій Богданов, 90-й, Вадим Мілько, 14-й, капітан команди. Вище в цьому трикутнику номер 10-й Павло Оріховський. Ліворуч в атаці Дмитро Топалов, номер 70-й, праворуч 69-й Олег Ільїн. На вістрі атаки Рангел, номер 11-й, бразилець. У нього сьогодні дебют у стартовому складі Колоса. Цікаве рішення Ярослава Вишняка. Давайте про представників Феміди. Андрій Коваленко – головний рефері нашого матчу, його асистент Володимир Думенко. Він перший асистент, другий асистент Ярослав Поважний, четвертий арбітр Дмитро Кубряк. На матчі працює система ВАР. Арбітр ВАР Дмитро Панчишин, асистент арбітра ВАР Сергій Приступа. Думаю, ви помічаєте присутність у кадрі Олександра Сватка. Я впевнений, що прихильники Дніпра-1 дуже чекали цього моменту. Повернення капітана, повернення лідера захисту і стартова одинадцятка гостей. Отож, ворота команди захищає Євген Волинець, номер перший. Дуже знакове повернення до Ковалівки. Праворуч у захисті номер третій Володимир Адамюк, номер 39 у центрі Олександр Сваток, капітан команди, у парі з ним Едуард Сарапій, п'ятий. Ліворуч Денис Мірошніченко, номер 11. Центр поля Руслан Бабенко, 18-й, номер 8-й Олександр Піхальонок, номер 22-й Валентин Рубчинський. Богдан Ліднів, номер 17-й, на позиції лівого півзахисника Слешвінгера. Ще одне дуже знакове повернення. Праворуч Олексій Гуцуляк, на вістрі атак Олександр Філіпов, номер 7. Дякую, друзі. Слава всім героям України. Героям слава. Немає чого додати. Звісно, велика подяка усім людям, які захищають Україну в силах оборони. Шана і вічна пам'ять усім тим, хто віддав найцінніше. Віддав життя, віддав здоров'я, обороняючи нашу державу, обороняючи нашу Україну. Вібет, разом сильніші. Отож, ми констатуємо, що із затримкою майже 40 хвилин прозвучить стартовий свисток у Ковалівці. Все через загрозу застосування балістичного озброєння ворогом Російською Федерацією. Але наш матч таки розпочинається. Ми чекаємо стартового свистка від Андрія Коваленка, арбітра із Полтави. Перелічив Андрій Коваленко футболістів. Все нормально. 11 на 11. Познайомилися із основними дієвими особами. Представлюся я, Дмитро Шпірко, для вас цей матч коментуватиме. У білому комплекті формі ковалівський Колос, господарі цього матчу, у синьо-блакитних кольорах сьогодні гості, представники Дніпра-1. Цікаво, кого б ви, шановні друзі, назвали фаворитом у цьому матчі. Для мене особисто ясна річ, невеличким фаворитом, певно, є Дніпро-1, але, як то кажуть, не все так однозначно, так? Євген Волинець проходить передача ліворуч на Мірошніченка. Відзначаємо доволі активний пресинг Колосом на старті цього поєдинку. Євген Волинець 100 матчів за Колос провів, був капітаном цієї команди в цілій низці матчів, був лідером цієї команди. Його, якщо не помиляюсь, там кілька сезонів поспіль, навіть пани
Колоса визнавали найкращим гравцем команди. Приписували інтерес низки закордонних клубів до Волинця, але перейшов він до Дніпра один. Шукали у Дніпрі голкіпера, зупинилися на персоні Волинця, і от він в статусі основного голкіпера цієї команди приїздить зараз до Ковалівки. Олексій Гуцуляк в атаці, віддає передачу, тонке рішення, удар по воротах на другій хвилині. Дніпро один відкриває рахунок. Це Олександр Піхальонок. От з'їздила людина до національної збірної. П'ятий м'яч забиває в цьому сезоні Олександр Піхальонок. Яка хороша взаємодія від дніпрян на старті цього матчу. І дуже швидкий м'яч влітає у ворота Кирила Фесюна. Дніпро-1 дуже швидко вскриває оборону Колоса, найкращу оборону чемпіонату. 16-й пропущений м'яч, але навіть зараз, навіть в цей момент оборона Ковалівського Колоса є найкращою у нашій лізі. Ну і Олександр Піхальонок, людина з великим потенціалом, попри свій вже доволі серйозний вік, 26 років, але продовжує прогресувати. Можливо, не найкращий сезон у його виконанні, але окремі матчі, окремі відтинки проводить на колосальному рівні. Ну і зараз Гуцуля так обігрався із Філіповим, той скинув на Піхальонка. І за участі двох гравців національної збірної України Дніпро-1 дуже швидко включається у цей матч із-під бурди. Екс-гравця національної збірної України, захисника Колоса, забивається цей м'яч. Євген Селезньов, який працює у Дніпрі-1, як ми знаємо, на посаді Євгена Селезньова, він повертається до Ковалівки. Це теж один із дуже важливих аспектів цього матчу. Ми всі пам'ятаємо ту історію його стосунків із Русланом Костишиним, із тим, як виступав за Колос Євген Селезньов, як він цю команду залишав. Я думаю, він теж це чудово пам'ятає. Хоча деталі тієї історії, давайте пригадувати, друзі, все ж таки в публічну площину великою мірою не вийшли. Хочеш забити гол у ворота ворога, але досі не знайшов команду мрії? Тоді приєднуйся до підрозділів активних дій ГУР-МО. Скануй QR-код, який ти бачиш на екрані, переходь за посиланням та приєднуйся до команди своєї мрії. Влаштуй гуркіт ворога. Гуркіт на стадіоні Колоса Ковалівці у нас вже влаштував Олександр Піхальонок. Дніпро-1 контролює м'яч зараз на своїй половині поля. Денис Мірошніченко піднімає голову на Рубчинського. Віддає передачу Валентин Рубчинський, який відзначився голом за молодіжну збірну України у матчі із Азербайджаном. Проводить свій 49-й матч в українській прем'єр-лізі. Рубчинський наближається потроху до ювілею. Сваток. Говорив я вже про нього, важко і неправильно про його повернення не говорити. Перший матч у 2024 році була доволі серйозна травма Олександра Сватка, 29-річного центрального захисника, який 16-й матч в цьому сезоні проводить, але от зараз у зимово-весняній частині, лише зараз він повертається і десь стабілізує кадрову ситуацію там в лінії оборони, тому що доводилося Юрію Максимову там експериментувати, трохи варіювати залежно від наявності у ростері футболістів. Ну і поява Сватка, безумовно, десь має надавати солідності оборонній поставі Дніпра. Один дуже важливий футболіст, гравець, за яким, наскільки мені відомо, стежить у низці закордонних чемпіонатів. Тут до травми, принаймні, цей інтерес до Олександра Сватка точно був. Ну і не даремно, саме на його плечі капітанський пов'язка. Яка буде реакція Колоса на цей пропущений м'яч? Це цікаво. Зараз Ковалівці в атаці, подача з лівого флангу, Сарапій перший на верховому м'ячі. Тут Олексій Гуцуляк опускається, аби допомогти команді в оборонній роботі. Цуріков, подача до штрафного майданчика. Є удар Ємця, який у доволі вузькій позиції опиняється у штрафному майданчику. А я вам, друзі, нагадаю, що преміум-спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші. Ярослав Вишняк проводить 57-й матч в українській прем'єр-лізі. Тренер, на якого, як на мене, більший тиск чинить футбольна громадськість. Говорять вже не перший тиждень про ймовірні зміни на тренерському містку у Ковалівці. Говорять про те, що буцімто є кандидати, є шортлист. Але все це неофіційна інформація. На цьому треба наголосити. І
від менеджменту, від топ-менеджменту клубу надходять сигнали лише про абсолютно тотальну підтримку Ярослава Вишняка. Зокрема, сьогодні Володимир Гінінсон говорив про те, що позиції Вишняка доволі переконливі, в нього вірять всі, включно із президентом клубу Андрієм Засухою. Тому я думаю, що це дуже і дуже солідні слова, солідні і мотивуючі слова підтримки для Ярослава Вишняка. Рангел, він опиняється на газоні у боротьбі за Дам'юком. Тут Коваленко попереджає про можливі санкції. Ну, дійсно, височенько піднімав ногу Володимиру Дам'юк. Дісталося бразильцю. УПЛ 1+1 медіа та фонд «Повернись живим» запускають проєкт «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Валерій Бондаренко ліворуч віддає передачу на Цурікова, той не дістає її. По цих 7 стартових хвилинах першого тайму поки що на атаку лише лівий фланг у колесо працює. Не бачили ми на правому фланзі Олега Ільїна, поки що, здається, взагалі з м'ячем. Ну, Ільїн от зараз він тут у центрі, у такій достатньо вузькій позиції, намагається підтримувати атаку. Як завжди, ще раз наголошу, дуже колоритні вболівальники. Бачимо напис «Фастів» на барабані цього поважного чоловіка із екіпіровкою ковалівського колоса. Завжди приїздили люди з навколишніх сіл, з навколишніх районів навіть підтримувати ковалівський колос. Є у цієї команди своя аудиторія. Доводилося чути думки, мовляв, ну, в Києві є команда одна, Динамо, її підтримують всі, але ми бачимо, що й у Болоні є своя аудиторія, і ковалівський колос десь в своєму бренді калькулює прихильників із області, і в Києві, наскільки я знаю, колос також підтримують. Тому це команда із своєю фан-базою. Попри, знову-таки наголошу, те, що колос, якщо я не помиляюсь, представляє населений пункт, найменший населений пункт, команда якого грала будь-коли в елітному дивізіоні чемпіонату України з футболу. Кирило Фесюн із м'ячем. Спадкоємець Євгена Волинця. Нехай і не взяв він перший номер, але ну, за значенням, за своїм впливом, це, безумовно, прямий спадкоємець тієї людини, яка зараз захищає ворота Дніпра-1. Знервованим виглядає Ярослав Вишняк, хоча традиційно важко читати його емоції. Багато тримає він їх у собі. Бурда назад грає. Писюн вперед вибиває, опускає. Здавалося, колос м'яч. Тут Оріховський допоміг розігнати цю атаку. Передача вперед на забігання. Виходить із воріт. Зараз Євген Волинець випереджає він Дмитра Топалова, який зараз на ваших екранах. Топалов, який взимку прийшов до Ковалівки, 26-річний вінгер. Зараз не влучив по м'ячу. До речі, якби зараз Топалов зміг пробити, хто знає, можливо, і направили м'яч у площину воріт, можливо, і у Волинця безпосередньо влучив би. Було б точно гостріше, ніж те, що ми побачили. Богданов грає на Валерія Бондаренка. Знову лівий фланг працює у ковалівського колоса. Можливо, це наслідок відсутності Валерія Лучкевича. Давайте також говорити про цю персону. Бачили його ми на трибунах вже у ході нашої трансляції. Очевидно, зазнав ушкодження Валерія. У нього немає проблем із дискваліфікацією. Дякую колегам. Нагадують нам про те, що паралельно відбувається ще один поєдинок, який, на жаль, теж покусали трохи тривогами, розбили на ось такі шматки. Там Ворскла зустрічається із київським Динамо. Київський Динамо і Дніпро-1 – це безпосередньо суперники там у верхній частині турнірної таблиці. І турнірна таблиця лайв щойно була на вашому екрані. Поки що пропоную аж надто детально на ній не зупинятися, тому що і той матч триває, хоча все ж таки у Полтаві, як на мене, судячи з того рахунку, як ми побачили, вже особливо інтриги немає, але у нас точно ще багато подій попереду. Ільїн із м'ячем. Сміливо пішов на трьох. Рангел.
Прокидає м'яч бразилець. Перед ним Сваток хитнув його, віддав наємця. Ємець вантажить до штрафного майданчика. Знову дніпряни знімають м'яч. Це Володимир Адамюк, підбирання за Цуріковим. Помиляється він, віддаючи передачу. Влучає у Рубчинського. Від того м'яч відскочив до Микити Бурди. Виконує він ось таку чи то діагональну передачу, чи то кросову подачу. Слова підтримки, чи то з лави запасних, чи то з трибун. Володимир Одномюк повертається на позицію правого захисника. Три останні матчі він провів на позиції правого центрального. Ну а от камбек Олександра Сватка у стартовий склад впливає в тому числі на позицію Володимира Одномюка. Мілько грає на Ільїна, який багато часу проводить на позиції атакувального півзахисника. От сюди падає у центральну зону, створюючи чисельну більшість, намагаючись створити для футболістів у білій формі. Андрій Богданов. Теж дуже впливова персона у сьогоднішньому колосі. От там, якщо глянути на центральну лінію колеса от на сьогоднішній матч, давайте спочатку на вік гравців подивимось. Я навіть вік з точки зору досвіду хотів би підкреслити. Це не в тому сенсі, що людям час вішати буци на цвях, аж ніяк. Андрій Богданов, 34 роки, Вадим Мілько, 37 років, і Павло Оріховський, тут зовсім хлопчаком виглядає в цій компанії, 27 років. Але тут ще важливіше зовсім інше. Андрій Богданов, 262 матч в українській прем'єр-лізі. Вадим Мілько – 195, Павло Оріховський – 124. Дозволяє грати Коваленко. Не побачив він там фолу. Колос продовжує свою атаку. Ну, всі гравці на ногах, тому тут все нормально. Богданов, бачимо, падає у лінію із двома центрбеками, допомагаючи розігрувати м'яч. Мілько в вищій позиції. Ільїн. Микита Бурда. Зараз не розібралися, здається, із Ємцем, хто куди має рухатися. В одну сторону показував пальцем Ємець, в іншу сторону показував Бурда. І так атака трохи зашпорталась, таке враження, через це їхнє відсутнє взаєморозуміння. Рангел спиною до воріт скидає на Мілька. Мілько зміг продовжити на Ємця, той у штрафному майданчику. Ємець прострілює! Відбиваються дніпряни. Але це було дуже гостро. Олександр Сваток крупним планом на ваших екранах. Юрій Максимов і Ярослав Вишняк у фокусі трансляційних камер. Цікаво, що Ярослав Вишняк свого часу провів 11 матчів під наставництвом Юрія Максимова в Оболоні Київській. Це було, Максимов її очолював. Вишняк тоді ще був футболістом, отож добре знайомі ці два нині вже тренера між собою. Мірошніченко. Вперед немає там Філіпова, він зовсім в іншій зоні. У нас третина першого тайму вже позаду. Нагадаю, друзі, що це матч 22-го туру української V-Bet ліги. У нас завдяки швидкому голу Олександра Піхальонка Дніпро один попереду. Ріховський. Вийшов м'яч за межі футбольного поля. Вкидання за бокової буде зараз для Колоса. Ну, здається, змогли зараз господарі поля трохи перехопити ініціативу, пропустивши, щоправда, звісно. Ну, а це поки що найгостріший момент Колоса – простріл Ємця із правого флангу, який Сваток зупиняє. Філіпов відпрацював в обороні. Один в один відзахищався проти Богданова, свого колишнього доклубника і партнера за Десною. Чимало часу там вони разом провели. Мірошніченко мчить флангом. Ільїн встигає повернутися назад. Мірошніченко на Рубчинського, і той до центральних захисників доставляє м'яч. Багато говорили про проблеми Дніпра-1
кадрові проблеми. Там дійсно в лазареті величезна група футболістів була. І Леднів, який повернувся, і Сваток, який повертається на сьогоднішній матч. І там ще дуже знакова персона Максима Третьякова, який відновився після дуже важкої травми і потрапляє у заявку на цей поєдинок. Значно менш серйозні травми були у Пасіча, у Танчика, але обидва, і Пасіч, і Танчик, вони є у заявці на цей матч. Тому, мабуть, перший поєдинок у 2024 році, коли Юрій Максимов може реально займатися матч-менеджментом, випускаючи футболістів не з команди Ю-19. При всій повазі до людей, які виховуються там в академії, там дійсно цікаві кадри є, зокрема Рамі Гаджиєв, який сьогодні є на лаві для запасних. Ну, але все ж таки це футболісти поки що не сталого рівня української прем'єр-ліги. А от сьогодні реально у Максимова є люди, які в разі потреби можуть виходити і бути геймченджерами. Непогана діагональ від Сарпія. Праворуч Олександр Піхальонок. Класне рішення, передача, чи немає там офсайду. Асистент прапорець не підіймає, удар по воротах. Це Богдан Леднів опиняється на ударній позиції. Його перша спроба на 18-й хвилині. Юрій Максимов на ваших екранах. Так, здається, от Ємець цю лінію потягнув, тому офсайду не було у цій ігровій ситуації. У футболіста Дніпра один, у Олександра Філіпова, який вміє тонко, непогано, з розумінням справи грати на межі офсайду. І зараз це продемонстрував. Момент народжується ще один у Дніпра один після забитого Олександром Піхальонком. Ну, здається, другий такий, так, по-справжньому гострий. Олександр Піхальонок знову з м'ячем, знову удар від нього, знову ліва нога. Цього разу не влучає він у площу воріт. Багато і активно, традиційно, вже пишуть про інтерес до Піхальонка із боку клубів із європейських, в тому числі топ-чемпіонатів, там... Кілька місяців тому дуже активно писали буцімто про інтерес Жирони, яка хоче збільшити українське представництво до Піхальонка. Ну, але станом на зараз він є гравцем Дніпра один. Свіжих чуток щодо нього немає, але це нормальне явище, коли клуби стежать за гравцями, вони перебувають в шорт-листах, в лонг-листах. Ну і гравець національної збірної України Олександр Піхальонок, в тому числі однозначно, є кандидатом на те, аби поїхати на чемпіонат Європи, на який українська національна команда, на щастя, здобула путівку, перегравши Боснію та Герцеговину та Ісландію. Отож, Олександр Піхальонок зараз своєю рою в тому числі буде боротися за ось це місце у списку, ну, чи то 23, чи то більша кількість зараз є у медіа інформація про те, що, можливо, УЄФА збільшить заявкову кількість футболістів на чемпіонат Європи. Давайте в наш матч повертатися. У нас Мірошніченко на лівому фланзі з м'ячем на Лєднєва. Лєднєв назад. Едуард Сарапій, Олександр Сваток. Ну, тут Воланс, не Воланс, повертаєшся до національної команди. І Сваток, і Сарапій отримували виклики в різні часи до національної команди. Сваток грав за національну збірну. Сарапій. Нікуди не поспішають дніпряни. Дійсно, дуже важливим був для них ось цей швидкий забитий м'яч. Значно комфортніше зараз має почуватися команда Юрія Максимова. 20-та хвилина, ми наближаємося вже до екватору першого тайму. Преміум-спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніші. Оріховський. Неточна передача, але допомагають йому партнери м'яч повернути. Кирило Фесюн. Бондаренко. Ліворуч передача. Пропонує себе Богданов, але назад. Грає Оріховський і чимчикує ось туди, на вершину цього трикутника у центрі поля. Говорили ми про досвід футболістів Колоса, які у центрі поля розташовуються. У Дніпра один люди, скажімо так, молодші і за кількістю матчів
відповідно до свого віку, теж менше їх пробули, але теж хлопчики аж ніяк не молоді. Так, Руслан Бабенко, 146 матчів в УПЛ, Олександр Піхальонок, 122 матчі в УПЛ, ну і Валентин Рубчинський у свої 22-48 ігор вже провів, це 49-та. Тому, ну, дійсно, в центрі поля сьогодні цікаве протистояння цих трикутників. За боковою Дніпро 1 зараз кидатиме м'яч. Не в високому темпі наш поєдинок проходить, погодьтеся. Рубчинський зараз тягнув м'яч, втратив його. Тут опускається знову Ільїн. Допомагає Колесу м'яч повернути. Чергова спроба позиційної атаки від ковалівців. Багато критикують Колос за малорезультативний футбол. Ну, але, як кажуть у клубі, йдуть своїм шляхом. В процесі комплектації перебувають. І, як сказав Володимир Гонінсон, подивимось у наступному сезоні, хто де буде. УПЛ, 1+1 медіа та фонд «Повернись живим» запускають проєкт «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Бондаренко ліворуч грає. В цій позиції почасти опиняється Андрій Богданов, тому що Цуріков вище підіймається. Цуріков зараз виконував передачу до штрафного майданчика, Гуцуляк її заблокував. Пропонує себе Оріховський, але Цуріков просто на сватка вкидає. Валерій Бондаренко зараз трохи помиляється, таке враження, намагаючись головою цей м'яч зіграти. І тут спроба підтиснути від дніпрян, поодинока, щоправда, спроба в собі Олександра Піхальонка. Є одинокий пікет, а це поодинокий пресинг. Ємець. Ставить ногу Богдан Лєднєв. Не пускає опонента у фланг. З 3 грудня 2021 року не грав Богдан Лєднєв. Із берцовою кісткою, там, наскільки мені відомо, були проблеми у нього. Навіть операція була у Лєднєва. Але, на щастя, відновився. Дуже талановитий футболіст, який вже не перший сезон доволі непоганому рівні проводить, але травми, як це часто буває у футболі, заважають стримати цю стабільність. Філіпов, Бурда бореться із ним, і у дніпрян таким м'яч залишається. Володимир Адамюк на сватка. Той проходить Оріховського, віддає передачу, яку перехоплюють ковалівці. Це Оріховський. Цуріков намагався пофінтити. Оріховський на мілька. Капітан Колоса, яке буде його рішення. Коротка передача на Богданова, той підключає Валерія Бондаренка. Активно беруть участь центральні захисники ковалівського Колоса у розіграші м'яча. Ну, але поки що це майже не конвертується в якісь моменти, так? Давайте прямо говорити, що у Колоса, ну, один шанс, який можна згадати ось у цьому першому таймі. Спонсор показу – генеральний партнер футбольного клубу «Колос» агрофірма «Світанок». Андрій Русов, що не був на ваших екранах, кричить зараз волонець, все тому, що отримав удар по ногах від Арангела. І тут запитання до Коваленка, не вже зараз не буде жовтої картки. Ну, ми бачимо, що Андрій Коваленко одразу встановлює дозволений і рівень тону, поваги, з яким можна з ним говорити. Коли там хтось із футболістів підвищив голос, намагався на нього кричати, то він попередив. І я думаю, що мають всі це почути зараз. Це не той рефер, який дозволить із собою ось в такій тональності спілкуватися. Шановні друзі, на
Ну, Волинець вимагав тут дійсно у Андрія Коваленка жовту картку для Рангела, навіть чи показав наслідок порушення правил від бразильця, але ні, це не переконливий аргумент, речовий доказ, якщо хочете, для головного арбітра нашого матчу. Павло Оріховський на газоні опиняється. 12-й матч Павла Оріховського. Теж футболіст із дуже хорошим потенціалом. Футболіст, який не перший сезон на радарах українських клубів перебуває. І 10-й номер, під яким він виступає у «Колосі», теж доволі показовий. Але травми так само. Оріховському десь не дають можливості пройти кілька сезонів без травм, набрати ось цю форму. Вони йому дійсно дошкуляють. Цуріков. І Піхальонок у цій ситуації вимагав кидання за бокової для своєї команди. Ні, Коваленко показує, що м'яч залишається у команди із Ковалівки. Включений, інтегрований в епізод був Піхальонок. Половується його настрій на цей матч. Микита Бурда. Довго протягнув м'яч, а от з передачею не склалося. Лідню. Назад. Денис Мірошніченко. Довга передача, розрахунку на Олександра Філіпова. Олександр Філіпов провів 8 матчів у своїй кар'єрі проти Ковалівського «Колоса». Бомбардир, який пограв за Десну чимало, перетиналися із «Колосом» чернігівці, але дуже багатьом командам. Майже всім, хто зараз виступає в УПЛ, в різні сезони забивав Філіпов, але «Колосу» не забивав жодного м'яча. Ніколи. Тому, я думаю, для нього сьогодні ось ця ковалівська фортеця – це теж такий серйозний виклик. Ще раз наголошу, 8 матчів Олександр Філіпов не забиває ворота ковалівського «Колоса». Стильно виглядає Юрій Вільович Максимов. Мірошніченко змінює фланг атаки. Не найкращий прийом. І Богданов цього разу грає у Піхальонка. Порушує правила, на думку Андрія Коваленка. Топало проти Адамюка у цій ситуації. Порушу правила, зіграв у ногу. Тут немає жодних сумнівів. Топало на лівому фланзі прострілює у Сватка. Знову важкувато вдається зв'язувати передачі, передусім футболістам «Колоса», от, начебто контролюють м'яч, готують ретельну атаку, але коли команда з Ковалівки доходить в заключну третину поля, ось там виникають проблеми із ідеями, із їх реалізацією. Ідеї час від часу виникають, і ці ідеї можна просканувати, ці ідеї можна зрозуміти, прочитати, але втілення цих ідей далеке. Поки що від гостроти. Ну, почекаємо. Можливо, в заключній третині першого тайму щось побачимо від команди Ярослава Вишняка. Можливо, в перерві зможе він щось там підкоригувати, в тому числі кадрово. Одразу говоримо, що сьогодні були певні сюрпризи щодо визначення стартового складу. Рангел, який щойно був на ваших екранах, це теж один із таких сюрпризів. Можливо, Рангела поставив Ярослав Вишняк, розуміючи мотивацію бразильця. Він грає проти тренера, з яким працював, з Юрієм Максимом. Давайте пригадувати, у Полтаві разом за Туворську Юрія Максимова неодноразово забивав Рангел. Можливо, цей фактор враховувався. Ну, але, можливо, мова йде і про певну втому Гітіса Паулаускаса, гравця національної збірної Литви, який під час міжнародної паузи двічі зіграв проти збірної Гібралтару.
результативними діями не відзначився, але там в обох матчах грав. І разом із партнерами здобув путівку для збірної Литви в дивізіон Сі Ліги Націй. Змушують футболістів Колоса пресингувати себе, абсолютно не проти цього, здається, дніпряни, і таким чином виманюють, намагаються розтягнути суперника. Сарапій вперед, передача без адреси. Бондаренко Бурда, безсумнівно, основна пара центральних захисників у сьогоднішньому Колосі. Футболісти, які в різні часи були на контрактах із українськими грандами. Бондаренко із Шахтарем. Бурда був основним футболістом київського Динамо, був основним захисником національної збірної України. Дуже нетривалий відтинок часу, так, травми завадили. Але два центральних захисники, які були дуже багатообіцяючими у свій час. І зараз, в принципі, ця пара виглядає дуже солідно. І результат їх роботи, як і результат Кирила Фесюнає загалом, оборонної роботи Колоса, це той факт і той статус, який у команди є, найкраща оборона ліги. Навіть зараз, наголошую ще раз, після цього пропущеного м'яча. Дніпро-1 теж небагато пропускає, там, якщо не помиляюсь, третя найкраща команда після Колоса і Шахтаря за кількістю пропущених м'ячів. Ну, але Дніпро-1 із за вище завдання бореться. Непогана передача, удар Ільїна по воротах. Не факт, що м'яч у площину, але стрибає за ним Євген Волинець, м'яч до рук забирає. Класно увірвався зараз в ось цей коридор між лівим і лівим центральним захисником Олег Ільїн. Ось це його хліб. Такий вибуховий футболіст. До речі, вихованець Академії Дніпра. Тож не виключаємо, що для Ільїна це теж матч особливий. Матч, на який він вийшов із натхненням. Жодного удару в площину воріт у Колоса. І ось той гол. І Хальонка – це єдиний удар Дніпра-1 у площину чужих воріт, який, зрештою, став результативним. Став поки що таким, що приносить команді проміжну перемогу, але, звісно, про це поки що дуже рано говорити. Ільїн з правого флангу. Підбирання. Вадим Мілько на Богданова. Послизнувся Богданов, не втримався на ногах, але встиг віддати назад на Бондаренка. Це Микита Бурда. Ільїн в оточенні трьох зміг віддати передачу. Ось тут тонко. Оріховський на Топалова. Його удар блокує Олексій Гуцуляк. А багато доводиться в цьому матчі Гуцуляку працювати проти м'яча. До речі, Піхальонок, забивши п'ятий м'яч в цьому розіграші української прем'єр-ліги, зрівнявся із Олексієм Гуцуляком за кількістю забитих. Наразі у обидвох по п'ять. Песюн на Бурду, і той помиляється, віддаючи передачу на Ємця, який просто не встигає повернутися в ту точку, яку віддавав передачу. Преміум-спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніші. Валентин Рубчинський теж щойно був на ваших екранах. Футболіст завдяки, як подейкують, стежать так само клуби з інших чемпіонатів. За ним, як кажуть, їздили навіть скаути на певні матчі «Дніпра-1» у цьому сезоні. Ми звертаємо увагу зараз на позицію Рубчинського, куди опускається він, в якій точці опиняється. Мірошніченко вище за нього. От зараз Рубчинський грає на Олександра Сватка, той на Піхальонка. Спокійно розбираються, спокійно виходять із, не сказати, що аж надто організованого, але все ж таки спроби пресингу від Колоса дніпряни.
Ну, але з іншого боку виходять без особливого. Посування вперед. Із впевненим контролем м'яча, із комфортною впевненістю, так давайте скажемо. Адамюк по правому флангу, Бурда випереджає опонента, а тут Сваток випереджає. Ну, багато боротьби, багато ось таких шах зараз на футбольному полі. Богданов класно м'яч протягнув, віддав на партнера Оріховський. Оріховський під тиском Мірошніченка розвертається, назад грає, розводить руки в сторони, мовляв, ну хіба це не фол? Мірошніченко тим часом на свою позицію повертається. У нас 37-ма хвилина в матчі. Нагадаю, що це матч 22-го туру Бібет-ліги. Дніпро-1 перемагає у Ковалівці. Ємець. Повертає. Вадим Мілько. Подача до штрафного майданчика не вистачає. Там Вітіса Паулаускаса. Він би за цей м'яч точно поборовся. Топалов. Ще одна спроба завантажити удар Рангіла. Ось це небезпечно, ось це цікаво. Рангіл нижчий за Гітіса Паулаускаса, але він теж вміє грати головою. Давайте повтор ситуації цієї подивимося. Рангіл ось там зі Сватком, і тут зміщується, і ніхто з ним так цілеспрямовано, таке враження, і не грає. Так стрибає на цей м'яч Сарапій. Класно викручує Топалов. Що є у чеснотах цього футболіста, так це здатність віддати ось таку передачу. Так, швидкість непогана у Топалова, це теж треба відзначати. Але і вирізати крос, точнісінько на голову своєму партнеру, це теж те, чому його точно навчили в академії. УПЛ, 1+1 медіа та фонд «Поверни живим» запускають проєкт «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів – це 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Друзі, навіть якщо ані за «Колос», ані за «Дніпро-1» не вболіваєте, ви все одно долучайтесь, беріть свої гаджети, скануйте QR-код, вмикайте камеру, далі переходите у браузер, ну і далі все дуже і дуже просто. Донати – це те, чим мають жити зараз українці. Долучатися до допомоги Збройним силам, іншим силам оборони, тому welcome. Зачепився Топалов за цей високий м'яч, який отримав від Валерія Бондаренка. Вадим Мілько. Ємець назад. Затяжніші контролі м'яча від Колоса бачимо ми у першому таймі цього матчу. Команда не цурається прийти в заключну третину, потім навіть повернути м'яч назад центральним захисникам, які, знову наголошу, дуже впливові у білдапі, даруйте за це слово, цієї команди. Бондаренко. Знову він дуже і дуже високій позиції. Дивіться, який далі рух виконує Валерій Бондаренко. Він опиняється у чужому штрафному майданчику, там перед Сватком. Подача! Бондаренко пробиває по воротах на місці Євген Волинець. Цікаво було стежити за рухом, за переміщеннями Валерія Бондаренка у цій атаці. Він свідомо пішов туди. Це був не стандарт, це позиційна атака Колоса, внаслідок якої центральний захисник опиняється у чужому штрафному майданчику і завдає удару. Першого удару, до речі, в площину воріт для Колоса у цьому поєдинку. Цікаво, чи побачимо ми ще подібні дії від п'ятого номера ковалівського Колоса. Володимир Адамюк, що він був на ваших екранах, на думку дуже багатьох людей, які грають в українській прем'єр-лізі, один з тих футболістів, які найкраще грають головою в нашій лізі. Неодноразово це Адамюк доводив. В цьому сезоні, щоправда, у нього, здається, один забитий м'яч лише. Але при цьому 5 асистів. Бачимо, що в Полтаві відбувається, там четвертий м'яч Динамо забило ворота Ворска, до речі. Чим цікаве те протистояння? Тим, що Шовковський і Луганський – це два у колишньому, у минулому часі голкіпери своїх команд. Спонсор показу – постійний та надійний партнер футбольного клубу «Колос» – компанія «Штефес». Олександр Філіпов – бомбардир, який
повернувшись у команду з Дніпра, таке враження другу молодість переживаємо. Пам'ятаємо, що у складі Десни він був навіть найкращим бомбардиром українського чемпіонату свого часу. Багато закликали Андрія Шевченка. Тоді він був головним тренером національної збірної України. Звернути увагу на Філіпова, вкликати його до національної збірної України. От настільки переконливим. Тоді у команді Олександра Рябоконя був Філіпов. Ну і зараз він десь не приховує, що дуже сумує за Черніговом, дуже сумує за тими часами. Ну і ця його непогана адаптація, успішна адаптація у Дніпрі-1 у команді Юрія Максимова, можливо, пов'язана з тим, що свого часу Максимов, якщо я не помиляюсь, був асистентом Олександра Рябоконя і десь схожі погляди на футбол. В певних аспектах у цих фахівців можуть бути. Штрафний для Колоса. Андрій Богданов біля м'яча навряд чи буде удар. Це, скоріш за все, подача, але в руки Євгену Волинцю, який забирає м'яч, лягає на газон, нікуди не поспішає. Потроху наближаємося ми до перерви. Там п'ятий м'яч забиває київське «Динамо». Волинець вперед, скидання на Філіпова, він може втекти. Філіпов ось таке рішення приймає. Десь, можливо, здалося йому, що Фесюн, до речі, який народився у Чернігові, теж має з цим містом на півночі України зв'язок безпосередній. Так от здалося йому і очевидно, що Фесюн там далеко вийшов із воріт, намагався перекинути, не виконав. Ну, але десь зрозуміти, чому Філіпов вчинив саме так, можна. Судячи із невербаліки від Юрія Максимова, не зовсім він розуміє рішення рефері у цій ситуації. Тут фол Рубчинського Коваленко зафіксував. Максимов, мабуть, якби був би рефері, прийняв би інше рішення. Але він не рефері, він головний тренер Дніпра-1. Руслан Бабенко теж має запитання до рефері. Тут кутовий для Колоса, і це стандарт. Стандарт надії. Стандарт, на який точно прийде Микита Бурда, на який точно прийде Валерій Бондаренко. Це, до речі, перший кутовий у нашому матчі на 44-й хвилині першого тайму. Бондаренко дуже багато забував головою, пригадується. Ну, наскільки може багато забувати центральний захисник. От він там, граючи в Олександрії, Бабоглу, граючи в Олександрії, багато забивали головою. Ані Бабогла, ані Бондаренка в Олександрії вже немає. Пам'ять про їхні походи на стандарти досі жива. Мірошніченко на газоні. Теж, до речі, ще один футболіст, який пограв на стадіоні Ніка. І Цуріков, який свалив проти нього так само. Обидва тренери у грі дуже-дуже активно підказують своїм підопічним. Можливо, одна з останніх атак у першому таймі цього матчу. Чисто зіграно, там Бондаренко на газоні опинився внаслідок єдиноборства із Гуцуляком, але все чисто. Денис Мірошніченко. Лєднєв. І це Рубчинський, даруйте. Лєднєв там у центрі, просить м'яч. От зараз Лєднєв. Бабенко. І Хальонок. Одна із нечисленних таких масштабних вилазок Дніпра-1 на чужу половину поля. Сказати, що ж надто переконливо Дніпро-1 в атаці виглядає у цьому першому таймі, ну теж не можна погодитися. Друзі, за винятком ось того голу Піхальонка і ще там одного, можливо, півтора моменти, так немає що згадати з точки зору загострень. Я думаю, що від Максимова варто чекати заміни. Ми зараз побачили, що він підійшов до Третьякова. Можливо, станеться ось цей камбек після довжелезної паузи Максима Третьякова. Ну а поки що м'яч Піхальонка є
єдиний у цьому першому таймі. Команди відпочивати йдуть. Ми дочекаємося, давайте, підсумкової статистики. За першим таймом Євген Селезньов тут, бачимо його, зі своєю командою спілкується він. Зрозуміло, це комунікація з Андрієм Коваленком. Два удари в площу воріт у Дніпра-1. Один з них – це м'яч, власне, Олександра Піхальонка. Один удар від колеса – це, давайте пригадувати, ось цей похід гренадера Валерія Бондаренка у чужий штрафний майданчик. Ну, на цьому все. Дуже сподіваємося, що другий тайм буде насиченішим з точки зору і моментів, і забитих м'ячів. Ну, а зараз на УПЛ тебе студія, який підсумуємо перший тайм, ну, а потім повертаємося до Ковалівки. Мер Української прем'єр-ліги. Партнер Української прем'єр-ліги. Друзі, ми повертаємося до Ковалівки, де після першого тайму Дніпро один попереду завдяки швидкому забитому м'ячу Олександра Пихальонка, який відзначився після асисту Олександра Філіпова. Дениса Безбородька показують нам, це футболіст, який за такого стану справ безсумнівно має хороші шанси з'явитися на футбольному полі вже у другому таймі у якості потенційної підсилення атакувальних позицій колеса у цьому матчі, так само як і Гіті з Паулаускас. Можливо, він вийде вже із перших хвилин другого тайму. Чекаємо. Бачимо, що Рангел разом із партнерами розминається. Все ж таки, мабуть, литовець Паулаускас з'явиться на футбольному полі, якщо з'явиться не зараз. Що стосується Дніпра-1, поки не можемо робити висновки. Команда ще у роздягальні, виходить із роздягальні. Кирило Фесюн не врятував він в тому епізоді із ударом Пихальонка. Після того, в принципі, роботи більше у нього як такої не було. Ну, а що стосується Євгена Волинця, то два удари в площину його воріт було у першому таймі. Ще раз наголосимо, дуже знакова фігура в Ковалівці. Євген Волинець, 100 матчів провів він за ковалівську команду. Разом із ковалівцями підвищувався в класі. Пройшов шлях із першої ліги до УПЛ, грав із колесом у Єврокубках. Тому я думаю,
думаю, що трошки защеміло у нього сьогодні серце, коли він повернувся сюди на Київщину. Але з іншого боку, давайте пригадувати, що останній матч перед міжнародною паузою і Волинець, і Дніпро-1 грали так само на цьому стадіоні, коли зустрічалися із ЛНЗ, який там два стартових домашніх матчі 2024 року грав саме на цьому стадіоні, і тоді із черкащанами розійшлися в нічию 1-1. Юрій Максимов спілкується із своїми асистентами. Не вистачило перерви. У постійній комунікації головний тренер Дніпра 1 перебуває. Ну, знову у нас головний рефері матчу ретельно перераховує всіх футболістів, аби не було там недостачі або переліміту. Андрій Коваленко, принагідно нагадаю вам, головний арбітр нашого матчу, Володимир Думенко, його перший асистент, Ярослав Поважний, другий, Дмитро Кубряк, четвертий арбітр. Арбітр ВАР, система ВАР у нас у першому таймі активно в роботу не вступала. Дмитро Пончишин у ВАР-машині разом із Сергієм Приступою, він асистент арбітра ВАР. Багато єдиноборств, багато боротьби було у першому таймі, і саме це лейтмотив перших 45 хвилин. Підказують колеги, що завершився матч у Полтаві. Багатостраждальний матч, який там понад 4 години через повітряні тривоги, які були спровоковані рашистами. Понад 4 години грали команди, але Динамо за таких обставин було значно переконливіше за Ворсклу. 5-1 перемога на стадіоні імені Бутовського. Давайте стартові склади команд пригадаємо. Зміну перерві, здається, ані в одних, ані в інших не було. Отож, Кирило Фисюн захищає ворота команди Ярослава Вишняка, номер 23. Пара центральних захисників Валерій Бондаренко, номер 5. Микита Бурда, номер 6. Праворуч у захисті Владислав Ємець, 29. Ліворуч Андрій Цуріков, номер 9. В центрі поля 90-й Андрій Богданов. 14-й Вадим Мілько, Павло Оріховський, номер 10. Дмитро Топалов, 70-й, на позиції лівого вінгера. Праворуч Олег Ільгін, номер 69-й, і бразилець Рангел під 11-м на вістрі атак. Зараз бачимо, що Ільгін розташовується не на правому, а на лівому фланзі. Топалов, відповідно, праворуч. Отож, певні корективи було внесено Ярославом Вишняком. Ну, щонайменше бачимо зараз такі косметичні, можливо, вони значно глибші. Що змінив Максимов, теж будемо розбиратися, а зараз його стартова одинадцятка, яка поки що залишається активною в повному складі. Тож Євген Волонець, номер 1, ворота команди захищає, Олександр Сваток і Едуард Соропій, пара центрбеків, Володимир Дамюк праворуч, Денис Мірошниченко ліворуч у захисті. У центрі поля 18-й Руслан Бабенко, 8-й Олександр Піхальонок, 22-й Валентин Рубчинський. На позиції правого вінгера Олексій Гуцуляк, Богдан Леднєв, номер 17-й, номінально на позиції лівого вінгера, але значно ширший обсяг роботи виконував він, Олександр Філіпов на вістрі атаки, номер 7-й. Хочеш забити гол у ворота ворога, але досі не знайшов команду мрії? Тоді приєднуйся до підрозділів активних дій ГУР Міністерства оборони. Скануй QR-код, який ти бачиш на екрані, переходь за посиланням та приєднуйся до команди своєї мрії. Влаштуй гуркіт ворога. Васильків за колос, але не лише Васильків, весь Васильківський район і багато прилеглих районів вболівають за ковалівську команду. Говорили ми про те, що має колос свою фанатську базу на Київщині. До повномасштабного вторгнення багато народу з'їздилося сюди, на стадіон колос, на матчі, незалежно від того, хто був у суперниках команди. Тож це абсолютно не перебільшення, якщо ми скажемо, що у ковалівського колоса є своя вболівальницька аудиторія. Рангел, передача на нього. Під тиском Сватка він опиняється. Рангел розвертається, піднімає голову. Поперечна передача, навіть трохи назад на Мілька. Той на Цурікова. Олег Ільїн. І знову Сваток поруч із футболістом, який контролює м'яч. Розвертається Ільїн, штовхає його. Сваток, але чисто зіграно, вважає рефері. Лютує Ільїн, лютує лава запасних ковалівського колоса щодо цього рішення. Цікаво поглянути повтор. Із загальної камери здалося, що допомагав собі активно Сваток руками і фолив проти Ільїна.
важко навіть після перегляду цього повтору якесь однозначне рішення щодо епізоду скласти. Думаю, що є у нас всі підстави довіряти рефері. На повторі дійсно не настільки однозначно все виглядало. Волонець на Сарапія грає. 5 футболістів Колоса в пресингу на чужій половині поля. Зараз цей пресинг розбивається. Рубчинський ліворуч віддає передачу. Не потягнув м'яч вперед. Зіграв на партнера. Мірошніченко назад. Пропонує себе Піхальонок. Отримує передачу. Є підключення правим флангом від Адамюка, але інше рішення від Піхальонка. Нікуди не поспішаючи, Дніпро один м'яч розігрує, це ми бачили і у першому таймі. Преміум-спонсор показу «Вібет Україна» – разом сильніші. Знову втрата при переході в заключну третину у ковалівців. Гуцуляк із м'ячем. Гуцуляк вибиває м'яч Валерій Бондаренко, але Рубчинський його підбирає. Піхальонок. Класна взаємодія в один дотик. От коли футболістам Дніпра-1 вдається комбінувати саме в дотик, коли комбінаторна швидкість забезпечується, тоді одразу, моментально є небезпека. Це було в епізоді із забитим м'ячем, коли Піхальонка, там давайте пригадувати, Гуцуляк і Філіпов разом вивели на ударну позицію. І за швидкістю думки, за швидкістю виконання цих передач не встигали стежити футболісти ковалівського Колосу. Зараз щось схоже було, ну, але без забитого м'яча, без навіть гострого удару по воротах. Фесюн під тиском вперед. Рангел маківкою зачепив м'яч, скинув в зону, в яку бігав Оріховський, але тут все контролюють футболісти Дніпра-1. УПЛ, 1 плюс 1 медіа та фонд «Повернись живим» запускають проєкт «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Рангела, якого щойно показали нам, є футболістом достатньо титулованим, чемпіоном Албанії, чемпіоном Фінляндії ставав він. Але тут у ковалівці дошкуляли травму йому. Ще раз наголосимо, сьогодні перший матч, у якому Рангел у стартовому складі у Ярослава Вишняка з'являється. Коваленко показує, на який фол реагує він своїм жестом. Тут Богданов тримається за носок. Дісталося 90-му номеру ковалівського Колоса. Ліднів наступає на його ліву ногу. Так, зупиняючись вже, перепросив Ліднів. Вибачився. По свистку цей удар треба завдавати. Зараз бачимо цей жест ми від Андрія Коваленка. На такі деталі треба звертати увагу. Це вже засвідчила весняна частина чемпіонату. Богданов може й пробити, насправді, з цієї позиції. Цього разу подача в напрямку Рангела. Оріховський вздовж воріт. М'яч виходить за лицеву лінію поля. Це означає, що удар від воріт буде виконувати Євген Волинець. Оріховський м'яч дістав, але вже за межами поля. Ба більше, був офсайд у цій ситуації, який зафіксувала бригада арбітрів. М'яч, даруйте, все ж таки, за межі футбольного поля не вийшов. Гра була зупинена через офсайд у 10-го номера ковалівського Колоса. І, власне, цей офсайд ми могли побачити зараз на повторі. Рішення Ярослава Поважного є абсолютно легітимним, і ми його поважаємо. 54-та хвилина нашого матчу. Дніпро попереду із рахунком 1-0. Боротьба Топалова і Піхальонка. Трошки допоміг собі Топалов тут руками. Тримається за вухо Олександр Піхальонок. Угу.
Пограли разом в Маріуполі, якщо не помиляюсь, 20 футболісти. Мали там перетнутися в команді Олександра Бабича ще. Від Сурікова зараз м'яч виходить за межі футбольного поля. За бокової Дніпряни кидатимуть. Уцуляк. Назад на Адамюка. Сваток. Позиційна атака. Нікуди не поспішають дніпряни. Хоча рахунок, який точно не має їх заспокоювати. Рахунок 1-0. Це те, що може похитнутися за будь-якого мікроскопічного рикошету. Чогось непрогнозованого. Це не той рахунок, який точно має заспокоювати. Оріховський спину до воріт м'яч прийняв, але Рубчинський класно відпрацював у відборі, тягне м'яч, намагався зараз чисто відібрати у нього м'яч. Мілько не наважився фолити, а можливо варто було. Удар, м'яч влучає у футболіста Колоса, там апеляції, що Бондаренко збільшував обшир власного тіла і рукою зіграв. На матчі працює система ВАР, тому цей епізод точно там буде у фокусі Дмитра Панчішина, який з усіх ракурсів цей епізод роздивиться. І якщо матиме іншу думку по відношенню до Андрія Коваленка щодо цього епізоду, то точно проінформує головного рефері зв'язком. Почекаємо. Показує Андрій Коваленко. Дамо час Дмитру Панчишину у варфургоні і його помічникам там роздивитися з усіх ракурсів цей епізод. Ми теж чекаємо повтор. Ми теж його ще не бачили. Наштовхує мене на думку ось ця реакція футболістів Дніпра-1, що там дійсно щось може бути цікаве. Давайте дивитися. Філіпов готує удар, пробиває. Здається, рука з цього повтору видається, що притиснута і обшир тіла не збільшує. Так, а цей повтор вже більш інформативний. Ну, цікаво. Цікаво, здається, все ж таки спершу м'яч влучає у тіло Валерія Бондаренка. Можливо, потім і чіпляє руку. Всі ці самі повтори, які маємо ми з вами, шановні друзі, зараз вивчає ретельно Дмитро Панчишин. Ну і тут Філіпов з Бондаренком, головні фігуранти цього епізоду, теж обмінялися думками. Нервує Ярослав Вишняк. Зрозуміло, що зараз цей пенальті у ворота його команди точно не входить у його плани. Довго, довго і ретельно працює система ВАР. Епізод дійсно складний. Дуже непростий. Все нормально з настроєм Юрія Максимова. Так. Давайте ще один повтор подивимось. Ну ні, як на мене, це не пенальті. Так. Збігається погляд наш на цей епізод із Андрієм Коваленком, із Дмитром Панчишином. Це не пенальті. Рука була притиснута до тіла, не збільшувала обшир тіла Бондаренка. Тому так, епізод вивчили. Ось це інформативний був повтор, ось цей останній, який ми побачили. Він точно не давав якихось доказів того, що Бондаренко дійсно зіграв рукою в цій ситуації. Тому добре, добре, що є ВАР, добре, що нехай ми там півтори-дві хвилини зачекали, але розібралися в цьому епізоді. Матч продовжується. 59-та хвилина. Колос із м'ячем на чужій половині поля. Мілько на борду. Той переводить м'яч на Богданова, який традиційно ось цій кишенці у лівому напівфланзі розташовується. На Рангела закидає. Той під тиском Сватка не зміг за м'яч зачепитися. Бабенко непогано прибирає. Піхальонок. Гуцуляк. Знову звертаємо увагу на те, наскільки глибоко Олексій Гуцуляк розташовується. Атакувальної роботи обмаль сьогодні від нього, але дуже багато оборони. Цього потребує той сценарій матчу та стилістика гри, яка сьогодні у Ковалівці. Гуцуляк, який дебютував за національну збірну України, давайте пригадувати, у матчі з Боснією та Герцеговиною.
у Зеніці на стадіоні Белінополя. І не просто дебютував, а нехай і не безпосередньо результативною дією, але участі у гольовому моменті так само долучився до того камбеку української збірної у Боснії та Герцеговині. Максим Третьяков, 10-й номер Дніпра-1, дуже-дуже довгоочікуване повернення футболіста. Замість іншого гравця, який відновився від травми, замість Богдана Лєднєва виходить Третьяков. Третьяков, який фактично так і не зіграв повноцінно після свого переходу до Дніпра-1 за цю команду, та страшенна травма, яку він отримав, не дала цього зробити. Він в цьому сезоні в українській прем'єр-лізі, уявіть собі, зіграв лише 62 хвилини. У матчі із Поліссям це було в другому турі УПЛ. І потім травма, і дуже довге відновлення. І от зараз Третьяков повернувся кілька тижнів тому вже до загальної групи, брав участь у двосторонніх поєдинках, ну і зараз повертається. Ще раз наголошу, вперше після серпня 2023 року. Довжелезне відновлення, тож Максима Третьякова точно можемо привітати із поверненням на футбольне поле. У нас Павло Оріховський тим часом теж пішов на лаву для запасних. Бачу на полі Гітіса Паулаускаса. Тобто Колосов більш атакувально. Модель перебудовується. Два форварди тепер у Ярослава Вишняка на футбольному полі. Атака Дніпра пропонує себе зараз Адамюк. Непогано підключався, але не встиг за темпом ось на цю передачу. І Філіпов перепрошує перед Адамюком. Розуміє, що... ну, це той випадок, коли точно працює правило, що винен у втраті темпу цієї атаки той гравець, який віддавав передачу, не той, хто був адресатом. Адамюк кидає на партнера. Рубчинський. М'яч втратив. І туди вперед. Ну, тепер вдвох будуть намагатися чіплятися. Рангел – це підзабігання, під атаки зон. Паулаускас – це, в принципі, теж футболіст, який от, це дещо хибне враження, що він височений, а його зріст, нагадаю так, про всяк випадок, 1,94 м, згідно з даними офіційного сайту української прем'єр-ліги. Але Паулаускас, по тому, що він грав у своїх попередніх клубах, це гравець, який фокусовує на собі велику увагу захисників, він класно діє в асистуванні, він підігрує активно. І таке враження, що дійсно йому комфортно грати в парі із іншим нападником. Тобто він, мені здається, не той футболіст, який буде забивати величезну кількість м'ячів за сезон, але він той гравець, який може продуктивно допомагати команді загалом працювати в атаці. 24 роки Гітісу Паулаускасу. Нагадаю, що згідно із даними Трансфермаркт, це найдорожче придбання Кобандівського Колоса за всю історію цієї команди. Ось такий статус має Гітіс Паулаускас. Ух, який момент! Забиває Дніпро-1! З нічим, я здавалося, прийшов цей м'яч. Олексій Гуцуляк приймає вітання партнерів. Що ж тут сталося? Свариться Фесюн, неважко зрозуміти його, можливо, і про його помилку йдеться у цій ігровій ситуації. Трошки причарували таке враження суперника. Дніпряни зараз у цій ситуації, ну, не просто свариться, а лютує тут Фесюн. Чекаємо на повтор. 64-та хвилина, другий пропущений м'яч для команди Ярослава Вишняка. Це вже заявка на перемогу для Дніпра-1. Олексій Гуцуляк, 6-й м'яч у цьому сезоні. Ще 3 асисти є у нього. Забиває збірники сьогодні за Дніпро-1. Піхальонок віддає цю передачу. Ну і ось так. Не очікували таке враження взагалі такого закидання від Піхальонка, але ж це класичний Піхальонок. Це той Піхальонок, якого ми знаємо. Той Піхальонок, який вміє сканувати простір, вміє віддавати передачі, вміє асистувати. Класна взаємодія. Попрацювали у збірні. От
така пара свого часу у Піхальонка була із Ігнатенком. Вони чудово доповнювали одне одного у центрі поля, граючи у Маріуполі, граючи у Дніпрі один. Ясна річ, що хороший настрій у Андрія Русила після цього забитого м'яча. Потім у Піхальонка була пара із Артемом Довбиком, який сьогодні, до речі, так само відзначається, перериває свою довжелезну паузу. Тож збірники сьогодні on fire. Українські збірники. Рангел! Волинець тягне цей удар. Сплющений воріт дістає м'яч. Гітіс Паулаускас підбирає. Гітіс. Офсайд. Офсайд фіксує Ярослав Поважний. Ось так Олександр Піхальонок. Ось так Красень. Гол плюс пас – це... серйозна заявка на асист туру, можливо, так? Ну, незначний офсайд, такий міліметражний просто зараз, здається, в ситуації дійсно був у Гідіса Паулаускаса. Так, він потім торкнувся м'яча після сейву волинця. Преміум-спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніше. Ну і безумовно взаємодія центральних захисників і Фесюна от в тому епізоді із голом Гуцуляка викликають запитання. Припускаю, що запитають після матчу у Вишняка, чи я там помилка, Гуцуляк! І ще один удар! Браво, Фесюн! Парирує дуже складний м'яч зараз голкіпер Ковалівського Колоса. І десь нагадує про те, що чутки відправляють його... в тому числі за кордон, відправляють його в Донецький Шахтар. Багато пишуть про це в українській пресі. І, до речі, Ярослав Вишняк в одному зі своїх інтерв'ю говорив про те, що він вважає, що Кирило Фесюн заслуговує піти на підвищення. Так, як це сталося із, зокрема, Євгеном Волинцем. Хороший момент був перед цим, а це момент із фолом. Але давайте, нас цікавить епізод Філіпов. Як же він працює сьогодні в асистуванні, в підіграванні своїм партнерам? Зараз він цілком міг другий асист записати до свого активу. Давайте пригадувати, що в епізоді на другій хвилині, коли забив Піхальонок, саме Олександр Філіпов відзначився асистом. Ось так дуже летально виглядає Дніпро-1 в своїх атаках. Не сказати, що Дніпро-1 домінує, аж ніяк. Але команда класно реалізовує шанси. Можливо, в таких епізодах і дається в знаки клас футболістів, правда? УПЛ, 1 плюс 1 медіа та фонд «Повернись живим» запускають проєкт «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Якщо немає улюбленого клубу, взагалі не проблема, друзі. Скануйте, підтримуйте від власного імені, давайте так скажемо. Гуцуляк отримує удар по ногах. От вам і Гуцуляк. Говорили ми про те, що попрацював на оборону, багато опускався за лінією м'яча, пахав разом із цією командою на захист і свій момент дочекався. Свій момент дочекався, взаємодія із Піхальонком на дуже пристойному рівні в цьому конкретно взятому епізоді. У Піхальонка, до речі, п'ятий асист у сезоні. То у нього... сьогодні п'ятий забитий м'яч, п'ятий асист. Дуже схожі вирази обличчя усіх, хто зараз був у кадрі на лаві запасних Дніпра-1. Ну, хто є ще у Колоса? Дякую колегам. Бачимо, синхронізуємо власні думки. Безбородько. Безбородько – це той, хто, мабуть, може вийти замість Рангела і утворити цей тандем із Гітісом Паулаускасом. Антон Салабай. Владислав Велетень. Ну,
про Салабая варто сказати, що він у матчі першого кола між цими командами на Дніпро-арені забив у ворота Євгена Волинця. Там, до речі, так само Гуцуляк відзначився. Матч завершився в нічию 1-1. Сьогодні повторення цього рахунку точно вже не буде. Ну і не так багато команд в українському чемпіонаті по два м'ячі забивали Колосу. Даруйте, я з цим нагадуванням, можливо, трохи і вже набрид вам, але це найкраща оборона ліги. Хоча на цей момент це вже не одноосібний статус для Ковалівки по 17 пропущених м'ячів у Колоса і у донецького Шахтаря. Жовта картка для Рангела за фол проти Дамюка. Хочу вам нагадати, друзі, що спонсор показу – генеральний партнер футбольного клубу «Колос» – агрофірма «Світанок». Наступив на ліву ногу Рангел. Підтримка є, навіть за такого рахунку. Дієго, Валерій Лучкевич – тих футболістів Ковалівського «Колоса», які на трибунах, які не на лаві запасних, які сьогодні точно команді не допоможуть, я впізнав, на трибунах. Десь там є і Демченко, який сьогодні через дискваліфікацію грати не може. Ну, відзначимо, що і ще одного дуже важливого футболіста немає сьогодні в заявці команди. Це Андрій Тутовицький. Теж гравець, якому травми дуже заважають розкрити власний потенціал. Бабенко непогано вирізає в напрямку Третьякова. Ну, треба буде точно Третьякову кілька матчів, кілька тижнів для того, аби знову відчути ритм офіційних ігор. Попри те, що він гравець досвідчений, але ну, аж надто великою була пауза в виступах цього футболіста. Друзі, нагадаю, що сьогодні вже завершилися три матчі 22-го туру. Минай вирвав нічию у матчі з Олександрією. Просто в матчі шаленого сценарію, там все 2-2 завершилося. Зоря на столичному стадіоні «Лівий берег» переграла металісти 19-25. Віктор Скрипник поступився своїй колишній команді «Дубль Гереро», відзначаємо. У нас тут боротьба двох дев'яток – Гуцуляка і Цурікова. Гуцуляк досі на газоні залишається. Полтавська Ворскла із рахунком 1-5 поступилася київському «Динамо». Відзначаємо дуже важливий факт. Факт повернення Андрія Ярмоленка на футбольне поле. Так, Володимир Лисенко, його теж можна впізнати, попри те, що він ховає частину свого обличчя. Екс-футболіст Ковалівського «Колоса». На аматорському рівні, якщо я не помиляюся, зараз він іще виступає. Сімдесят третя хвилина. Ну, не все ще втрачено для Ковалівського «Колоса». Так, може, десь приреченим виглядає все це зараз, але, ну, в принципі, тут ніякого шаленства не має бути, аби «Колос» у гру повернувся. Давайте пригадаємо знову-таки сценарій, який ще був у Минаї, передмісті Ужгорода сьогодні, на Закарпатті. Там команда Желько Любеновича викарабкалася із гри, яка, здавалося, складалася просто за жахливим для них сценарієм. Адамюк жовту картку отримує. Відіс Паулаускас. Він жертва цього порушення правил на 74-й хвилині. Ну, за ось цей рух ногою. За фол у ногах, як то кажуть, не в руках, а в ногах. Трошки не встиг Адамюк. Богданов. За традицією вже він вантажить м'яч. Виходить із воріт. Крок буквально робить Євген Волинець. Забирає м'яч до рук. І тут теж не небезпечно.
немає цієї атакувальної вибуховості у Колоса тим, чим раніше у попередні сезони команда відзначалася. Здавалося б, хороший, дуже якісний подекуди підбір футболістів є у Ярослава Вишняка, але поки що із атакою не все дуже якісно складається. Малувато забиває команда. В принципі, лише 18-й тур у 2024 році ковалівці можуть занести собі в актив, коли у рівному другому таймі дотисли Варос, виграли 2-0. Потім на полі рідного стадіону поступилися Львівському Руху. Програли у Львові Шахтарю. Потім поразка Кривбасу. На останніх секундах там Джихад Бізімана, давайте пригадувати, забив. В принципі, рахунок 0-0 у матчі з Кривбасом можна було б вважати здобутком, але ці 0-0 ковалівці втратили у Кривому Розі. В арбітра, здається, нас влучив м'яч. Рубчинський, його боротьба із Ільїном у фокусі телевізійної камери. Буде дуже цікаво стежити за проєктом ковалівського колосу. Є великі амбіції, в тому числі і, я так розумію, бажання і далі запрошувати іменитих футболістів, будувати цю команду, продовжувати далі. Тому дійсно і в цьому сезоні ще цікаво буде постежити за колосом, як команда буде із цієї кризи результатів вибиратися, але особливо в сезоні прийдешньому. Те, про що говорив Володимир Генінсон. Що в наступному сезоні Колос має показати who is who. Ну а зараз Філіпов на Гуцуляка. Гуцуляк обходить зараз класно Цурікова, але читає ситуацію Кирило Фесюн. Виходить з воріт. Голкіпер молодіжної збірної, олімпійської збірної, будь теж так варто правильно говорити, тому що за олімпійську збірну з Японією грав Кирило Фесюн в міжнародній паузі. Ну і тут ці ситуації тонко намагався Гуцуляк зіграти, прокинув лівою ногою, пробивав по воротах, але Фесюн вчасно вийшов з воріт, закрив ближній кут і прийняв цей удар Олексія Гуцуляка на себе. Подвійна заміна в команді «Колос». Замість Дмитра Топалова, який грав під 70-м номером, на поле вийшов Владислав Велетень. Так, ну Велетень. Замість Топалова і замість Рангела Безбородько. Ну, цю заміну, другу, вихід Безбородько, ми очікували, ми прогнозували з вами, друзі. Топалов теж у другому таймі не надто помітним був, будемо відверті. І Владислав Велетень. Сімнадцятий матч для Велетня. Здебільшого із лави для запасних виходив він. Відзначився одним забитим м'ячем. Було це у матчі другого туру проти Чорноморця, коли тут у ковалівці перемогли одеситів підопічні Ярослава Вишняка. От тоді Велетень, вийшовши, до речі, так само із лави для запасних, і забив. Ну, зараз у нього аналогічне завдання. Таку ж місію має і Безбородько, місію врятувати Колос від поразки, до якої невблаганно наближає час команду з Київщини. Підбили підсумки туру цього, але справедливо буде зазначити, що тур насправді закінчиться лише завтра, тому що у Львові на арені Львів завтра Рух зіграє з ЛНЗ. Олег Долуб повертається із своєю командою до Львова для того, аби зіграти із сенсаційним, не побоюсь цього слова, Рухом, наймолодшою командою ліги, яка тим не менш демонструє дуже і дуже солідний футбол, футбол, за яким цікаво спостерігати. Гуцуляк на Адамюка. Той вперед.
поки що виглядає так, що конкретних окремо взятих епізодах індивідуальні якості футболістів Дніпра-1 забезпечують команді результат. Сказати, що Дніпро-1 там просто шалено якось переграє Колос за грою, я особисто не можу. Я цього, чесно скажу, вам не бачу. Але два окремі взяті епізоди, і доволі символічно, це наче так підкреслити червоною ручкою якийсь текст, те, що в окремо взятих цих епізодах різницю зробили футболісти національної збірної України. Ніхто не залишає стадіон Колосу Ковалівці, тут вірять у свою команду і будуть вірити до останнього, не маю сумнівів. Але є прихильники і Дніпра-1, шалик цієї команди теж можна побачити. Євген Волинець отримує жовту картку за затримку часу, очевидно. Присів на лаву запасних Юрій Вільвіч Максимов в другому таймі. Тобто навіть незвично його там бачити. Преміум-спонсор показу VBET Україна разом сильніше. Паулаускас не зачепився він за м'яч. А от тепер підбирання за ним дає грати рефері далі. Думаю, зафіксував би фол, але атака Колоса триває. Цуріков подав до штрафного майданчика. Тут має грати Волинець на виході кулаками. Там футболісту Дніпра-1 потрібна буде медична допомога. Сарапій на газоні. До нього прямує рефері. Пауза у нашому матчі. Допомагає Сарапію підвестися на ноги. І Волинець там лежить у штрафному майданчику. Ось і він крупним планом. За плече тримається Євген Волинець. І я звернув увагу, що от в одному з епізодів, коли сейвив Волинець, стрибав він там, паруючи удар. Одразу після того епізоду схопився він за плече. Тут велетень його єдиноборство, внаслідок якого футболіст Дніпра-1 постраждав. Ну, така у нас трошки затягнеться зараз пауза. Коли голкіперам допомогу надають, то треба почекати. Ну, так, тут і в цьому епізоді на праву руку приземлився Євген Волинець. Це може бути неприємно, це може бути дискомфортно. Яків Кінарейкін на ваших екранах. 2003 року народження цей голкіпер. Кіпер молодіжної збірної, теж такий проектний, як прийнято зараз говорити, футболіст. Футболіст з хорошою школою. УПЛ, 1 плюс 1 медіа та фонд «Повернись живим» запускають проєкт «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Дуже хвилюється Ярослав Вишняк, можна прочитати це по його очах. Лютує Євген Волинець, лютує за такі передачі назад, загалом за те, як команда в обороні діє. Притискається Дніпро-1 до власних воріт. Велетей! Це удар був? Якщо удар, то це дуже сміливе рішення. Але до нього готовий був Євген Волинець. Вздовж лінії лицевої пройшов зараз велетень. І міг бути велетенський просто гол, якби він зараз забив з такої позиції. Але завадив Волинець. Відборовся Третьяков. Підбирання за Рубчинським. Рубчинський! Трошки пригальмував. Дочекався підтримки від Мирошніченка. Ємець. Далі по флангу. Є ще сили у Олега Ільїна. Але змістився туди ліворуч. Сарапій, прогнозуючи, читаючи ситуацію, і у відборі зіграв. Трошки духових інструментів для забарвлення нашого матчу. Ну, от те, що
що називають фактором 12-го гравця. Зараз поженуть коло вперед, беззаперечно. І якби рахунок був 0-1, то я думаю, не переливки. Могло бути Дніпро 1. Дуже важливо для гостей, що був ось цей м'яч Гуцуляка. Він дуже вчасний за таймінгом був. В сценарії цього матчу це, безумовно, дуже серйозний удар по колосу, по настрою команди. Десь відчулося, що пропустивши другий м'яч, так присіла трошки команда. Гуцуляк. Точно зіграно. Валентин Рубчинський. Бабенко. Бабенко дуже важливий футболіст. Пропускав він нещодавно матч Дніпра-1 через дискваліфікацію. І от дуже помітно тоді було, що без нього важкувато команді зв'язувати. Тоді, якщо не помиляюсь, Сарапіна в опорній зоні вийшов. Це матч із Болоні в столиці був, на півночі української столиці. Попри те, що Бабенко не має там якихось шалених цифр за результативністю, у нього 18-й матч, один забитий м'яч за Дніпро-1, але такий тіньовий і фундаментальний гравець цієї команди. Це знову Піхальонок. Ви впізнаєте цю передачу за авторською стилістикою? Я так. Впевнено, переконливо контролює дніпряний м'яч на чужій половині поля. Спонсор показу – постійний та надійний партнер футбольного клубу «Колос» – компанія «Стефес». 86-та хвилина. Ну коли, якщо не зараз, «Колосу» шукати щастя біля чужих воріт, ризикувати, йти в навалу, якщо є у команди, звісно, ресурси і можливості це робити. В офсайді зараз Олександр Філіпов. Це взагалі Юрій Максимов не нервує. Так, в офсайді був Філіппов, момент передачі Третьякова на нього. Горін і Когут залишаються у лазареті Дніпра-1 з-поміж тієї величезної групи футболістів, яка там перебувала ще зовсім недавно. Дуже вчасно повертаються вони, тому що зараз найцікавіше буде там, у верхній частині УПЛ. Боротьба за медалі, боротьба за зону Ліги Чемпіонів. Все те, за що хоче боротися Дніпро-1, команда Юрія Максимова. У наступному 23-му турі на Дніпро-1 чекає дуже непростий, я думаю, матч із Зорею. Ну, якщо говорити про Колос, то у Ковалівці чекатимуть на Віктора Скрипника. І металіст 19-25, звісно. Б'є зараз Бурда Філіпова. Заводиться Філіпов. Жовта картка. Збільшуються очі у Філіпова. Він не очікував такого ставлення до себе. Тут Бурда може поговорити. Але не варто йому цього робити. Богданов тут на правах адвоката Бурди включається у цю комунікацію. Грубо грає Бурда, тут взагалі жодних питань бути не може по цьому гірчичнику. Десь і нерви можуть вже здавати, не витримувати. Ясна річ, що матч, який загалом весняна частина чемпіонату в українській прем'єр-лізі, поки що складається взагалі не за сценарієм Колоса, не за планами команди з Ковалівки. Піхальонок. І дає передачу Мірошніченко з лівого флангу. Подача до штрафного майданчика. Безбородько працює у штрафному майданчику, але у своєму. Звісно, що він хотів би в іншій частині поля боротися за м'яч, але зараз доводиться додому повертатися, до власного штрафного майданчика. Що зараз? Чи зможе Колос накрити суперника при переході з оборони в атаку, при цій перебудові? Так вдається м'яч забрати. Передостання хвилина основного часу. Скільки додасть Коваленко. Великої кількості пауз не було у другому таймі. Ось
був той перегляд ВАР. Так, він дійсно був не короткотерміновим, офсайд. І треба гравцям Колоса знову повертатися назад. Давайте потихеньку дивитися у турнірну таблицю. Що означає цей результат, якщо він не зміниться, якщо Дніпро один сьогодні в Ковалівці візьме 3 залікових бали? Так, у момент передачі Безбородько в офсайді перебував. На нього йшла ця передача. Отож, Дніпро-1 в турнірній таблиці онлайн перебуває на третій позиції, майже після 22 матчів. 22-й зараз добігає свого завершення, 42 бали. Київське «Динамо» має щодо Дніпра-1 на 3 матчі менше і 41 очко. Удар! В сітку м'яч влучає, але так зверху, це Філіпов. Не забив сьогодні Філіпов, але дуже хоче. Ну так в дотик сміливо. Хороший удар Філіпова. 31-річний нападник Олександр Філіпов. Ну дійсно другий розквіт такий в його кар'єрі зараз. Що стосується Колоса, то аграрії з Ковалівки на 10-й позиції. Майже однакову кількість очок із Олександрією по 24. Тут доволі близько вже і Зоря, у якої 2 матчі в запасі. Ну і думаю, що все ж таки говорити про загрозу потрапляння в зону перехідних матчів щодо Колоса не варто. Ну, але це точно не те, про що мріють у Ковалівці. Гітіс Паулаускас, удар на 91-й хвилині. М'яч лягає на сітку воріт Євгена Волинця. Ну, момент бодай такий народжується завдяки футболістам, які вийшли з лави для запасних. Велетень. Здається, підготував цю передачу на Ільїна. Він виконує верхову подачу на Гітіса Паулаускаса. І литовець пробиває, але кладе м'яч на сітку воріт, а не безпосередньо туди у ці. Олександр Піхальонок – головний герой цього матчу, як на мене. Людина, яка ось цим своїм голом на другій хвилині дуже серйозно повпливала на те, як наш матч розвивався. Ось його забитий м'яч лівою ногою. Класно поклав, просто ошелешив, шокував. Колос на самісінькому старті. Удар від стійки навіть там, так, м'яч залітає у ворота. І Олегу Чередько, гравець молодіжної збірної України, орендований у донецького Шахтаря, виходить на футбольне поле, утримуючи тут кілька хвилин ігрового часу. Чередько теж футболіст дуже хорошого потенціалу, якості підготовки. От зараз він робить ривок туди в напрямку чужих воріт. Щоправда, партнер м'яч втрачає. Євген Селезньов, наскільки я розумію, безпосередньо участь узяв у підготовці цієї оренди Очередька із Шахтаря до Дніпра-1. Дуже незайвим буде цей виконавець з Дніпро-1 ось тут в заключній частині сезону. 93-я хвилина. Ну, вже, думаю, можемо ми констатувати, що Дніпро-1 перемагає у Ковалівці. Танчик у нас з'явиться ще на футбольному полі. Теж дуже знакове повернення його на футбольне поле. Чому? Тому що Танчик мав травму. Танчик теж той футболіст, який був у лазареті, який останній матч провів на зборах. Він там, здається, травму цю зазнав. Він грав із Поліссям наприкінці грудня, але потім на зборах зазнав ушкодження. І в 2024 році це його перша поява на футбольному полі. Так, на 2-3 хвилини відчути ритм офіційного матчу, кілька разів доторкнутися до м'яча, ну, але, мабуть, не більше. Танчик вперед. Цуляк не зачепився за м'яч. Валерій Бондаренко. Діагональна передача, яка наче підкреслює от те, наскільки нижче власних бажань, нижче власних можливостей загалом Колос провів цей матч загалом і другий його тайм зокрема. Ярослав Вишняк, думаю, стріли критики в адресу цього фахівця полетять ще більшій кількості після цього матчу.
Але знову-таки, ми звертаємо увагу на позицію керівників клубу. Там запевняють в абсолютній відданості і вірі в ідеї цього тренера. 94-та хвилина. Одна з останніх, можливо, остання атака Колоса в цьому матчі. Велетень підказують, що правою ногою обігрує цей футболіст. Праву ногу закривають дніпряни. І ще одна. Подача, передача без адреси. Показують нам епізод із роботою Безборочка. Власними ліктями у чужому штрафному майданчику. Затискають тут в коробочку два футболісти Колоса. Танчика, не найбільш габаритного футболіста, скажемо прямо. Тут Бондаренко, і потім Богданов так додає, штовхаючи. Так, це порушення правил. Святкують вже вболівальники Дніпра-1. Навіть не встигають гості розіграти цей стандарт. Юрій Максимов здобуває перемогу. Дуже потрібно для його команди перемогу. Цікаво буде почути після матчу, як безпосередню гру своєї команди, от якщо її відфільтрувати від результату, оцінить Юрій Максимов. Зробити це можна буде у післяматчовій студії на УПЛ ТБ. Ще раз закликаю вболівальників всіх команд, не лише фанів Колоса і Дніпра-1, залишатися на нашому телеканалі або переходити, якщо вам зручніше, на YouTube-канал УПЛ ТБ, там теж буде студія. Піхальонок і Гуцуляк сьогодні забивали за Дніпро-1. Ще раз наголошуємо на тому, що це два гравці національної збірної України, які буквально кілька днів тому так повернулися у розташування команди, повернувшись із табору Сергія Риброва із путівкою до чемпіонату Європи. Разом із партнерами здобули її Піхальонок і Гуцуляк. Гравці Колоса дякують своїм трибунам, дякують своїм вболівальникам. Попри все, можна посмішки на обличчях фанів ковалівської команди бачити. Звісно, результат не той, на який ще сподівалися, у який вірили тут у ковалівці. Але тим не менше, це треба прийняти, проводити роботу над помилками. Тож ще раз анонсую: Юрій Максимов, Ярослав Вишняк. Їхні перші емоції після цього матчу вже дуже скоро в програмі на УПЛ ТБ у післяматчевій студії. Можливо, Олександра Піхальонка там почуємо, і Олексія Гуцуляка, головних героїв цього матчу. Нам залишається лише статистику фінально переглянути. 5 ударів у площу воріт від Дніпра-1, 2 від футболістів ковалівського Колоса. Ну і на цьому все. На цьому ставимо крапку. Дмитро Шпірко для вас цей матч коментував. Слава Україні! І ще неодмінно почуємося. Премієм-партнер української прем'єр-ліги.